Черкащини нині на початку січня формує тепла передня частина чергового циклону з північного заходу. Проходження теплого атмосферного фронту відзначиться періодичними дощами на фоні посиленого вітру. Проте вже починаючи з 6 січня в тиловій частині цього циклону розпочнеться похолодання. Температура перетне нульову позначку в бік мінусових значень лише 7 січня. І надалі можна чекати на морозну та безістотних опадів погоду. Відлига останніх днів, наголошують синоптики, призвела до сходу снігового покриву, часткового відтавання ґрунту та зникнення льодоставу на річках. Тож закликають людей, і особливо рибалок, максимально бути обережними. А лікарі зауважують, що вітряна і волога погода з коливанням атмосферного тиску може негативно впливати на самопочуття.